спасіння знайдеш. Він допоможе в стражданнях, якщо до нього прийдеш і прийдеш. Ісус Христос, Ісус Христос може спасти, може спасти. Він має силу і може спасти. Він допоможе в житті цім, в небо веде до Отця, до Отця. Ісус Христос, Ісус Христос може спасти, може спасти. Він має силу і може спасти. Тож до нього, тож до нього знайде спасіння своїй душі. Друже, спіши до Ісуса, Він тебе в небо прийме. Себе законя неправду, серця твого Він зійме, Він зійме. Ісус Христос, Ісус Христос може спасти, може спасти. Він має силу і може спасти. Тож до нього, тож до нього ти поспіши, ти поспіши. Знайде спасіння своїй ти.